есть название одной из Сары-Кирмен. Это как «желтая крепость». Так и называется эта община тоже. Это одно из вариантов названия до Херсона, что здесь было. Как все преподносится? Вот Екатерина, Потемкин – это начало. Вопрос, он сам собой, а до разве не было здесь своего? Интересно это все копнуть, поднять, разузнать, и очень удивительные вещи откроются. Десь, мабуть, років 4 тому мене зацікавила тема кави і козаків. Тому що мені стало відомо, що на Кам'янській Січі знайшли фрагменти турецьких кавових піалок. Козаки, перебуваючи у сусідстві з кримськими татарами, і ми знаємо, що кава для татар – це такий національний напій фактично, і вони, звісно, переймали ці звички. Я довго шукав кераміста, який міг би зробити такі копії цих піалок. Коли я познайомився з Тетяною Болгаровою, то мій інтерес реалізувався на практиці. Ми в 14-му з сином виїхали з Криму. Я за фахом програміст, я створювала сайти. Ми переїхали в Херсонську область, і тут я побачила за роботою гончара на Зелених хуторах. Такий, може, поштовх, але до цього були у мене такі думки колись. Андрій сказав, що він давно шукав кераміста, який би зміг втілити його задуми в життя. І почали ми з піалок таких маленьких виробів. І мені пощастило тримати в руках 17 століття піалочку. Це один із варіантів орнаменту, який знайшли на Кам'янській Січі. Загалом їх там близько 8. Іншого посуду для вживання кави на Кам'янській Січі не знайдено. Ми не знаємо, як козаки заварювали каву, не знаємо рецептів, не знаємо, як вони з казана переливали у піалку. Але в турецьких кавових наборах є отакі кавники. І ми вирішили зробити такий кавник для того, щоб культурно розливати не з казана по піалкам. А сам казаночок – це також знахідка з Кам'янської Січі. У нього багато ідей, козацькі, і такі елементи, і татарські, і турецькі, ну тому що ну не можна відрізати. Та ні, цього не було. Було, є історія, є докази, є взаємодія. У нас зараз є такі плани виготовити ще декілька типів глиняних предметів, які показують зв'язки України і Криму. Мені було б надзвичайно цікаво, щоб такі предмети, які засвідчують зв'язки кримських татар і українців, були доступними для ознайомлення у татарському культурному центрі, створення якого планується у Херсоні. Були обращення там виділені на льготній основі. Что-то в аренду, временно опять-таки. Ну, везде пока возобладает такой, знаете, коммерческий подход, насколько это интересно будет, да? На далекую перспективу так не смотрят. Вот. А своими усилиями двигаемся, как не стоим на месте. Может, что-то у нас сунется, что-то начнется. Херсон, он на межі с Крымом. І раніше, і зараз тут потрібно розказувати, що не треба боятися кримських татар. Це неправда, це пропаганда, ми знаємо чия. Ми зараз підтримуємо один одного, підтримка дуже важлива.